фол поставив, так? Я фол поставив, так. Вітання, дорогі друзі, і запрошую вас до перегляду матч між колективами Білгород та ФБ Тім в рамках дивізіону Челендж, Стріт Футбол Челендж. Київ, друзі, вибачте за технічні моменти, наразі все налаштували, зараз камера трошки у нас пристосується до температури, яка у нас в манежі, і поїдемо до перегляду вже більш якісного. Тут на це, вибачте, поки що повпливати не можемо. Як температура трошки вирівняється, тоді все буде добре. Що у нас? Білгородці та Фавбет. Дуже суперечливе сьогодні буде протистояння, тому що у нас, по факту вже розпочинаються фінали чотирьох. Команди змагаються за призові місця. І сьогодні буде все дуже-дуже цікаво в цілому, як і на першому полі в дивізіонах, які коментує мій колега Богдан Костюк, так і у нас. До нас сьогодні завітає і Бронзліга, і Урбан Б, і Урбан А, і в основному це буде челендж. Але зможемо і інші ліги сьогодні подивитися. Склади команд. Давайте так. Вже у нас Фавбет, до речі, відкрили рахунок. Зробив Кирило Чорноштан на другій хвилині. Таким чином вони вийшли вперед. Ну, а почнемо ми з білгородців, тому що вони номінальні господарі цього протистояння. У воротах у нас сьогодні Павло Мусійчук. От сьогодні він не на трансляції нарешті, а на воротах. Далі 77-й Ілля Блейчик, 32-й Анатолій Бондаренко, 13-й Олексій Вішнівський, 4-й Микола Задатченков, до речі, давненько його не було, 11-й Денис Карпенко, 8-й Денис Мнишенко, 21-й Павло Мусійчук, я його вже назвав, вибачте, 6-й Заза Хуцишвілі, ось таке, до речі, підкріплення під'їхало до білгородців, 30-й Кирило Шум і 10-й Владислав Щельцин, саме він капітан команди. Фавбет у нас сьогодні на воротах. Дмитро Б'яловецький, перший номер, 13-й Павло Власенко, 21-й Руслан Катаранчук, в якості тренера сьогодні пане Руслан, на травмі трошечки, 4-й Ігор Косяк, капітан команди, 22-й Костянтин Кричевський, 17-й Олексій Попович, 31-й Кирило Чорноштан, 27-й В'ячеслав Шелест і також поки що не бачу я цих номерів, але Шестопалов Олексій та Володимир Шкільберда. От зараз він з м'ячем, 11-й номер. Йому видали саме таку манішечку. Ну, а Шестопалов так і грає, без манішки. Ось так, все, з командами познайомились. Коментую для вас цей матч і цей прекрасний день Євген Лавренов. Залітайте, ставте свої вподобаючки. Та Мусійчук тим часом дуже небезпечно. Ну, ось такий спринт зараз зробив Павло і трошки вирішив Б'яловецького потурбувати. Залітайте на трансляцію, ставте свої вподобаючки, підписуйтесь на канал Street Football Challenge Київ, адже це мотивує робити більше футбольного контенту. Ну, от я бачу, що фанатки білгородців поприєднались до нас одразу, 7 вподобайчик напхали, 16 нас людей дивляться, я знав завжди і буду повторювати, що мої глядачі найкращі. Дякую вам, друзі, одразу ми ось так розпочинаємо цей прекрасний ранок. Дякую всім, хто до цього вже доєднався. Пані Аміна, вітаю. Певно, фан-сектор. Ну, так, я згоден, скоріш за всього, фан-сектор в обличчі пані Аміни.
Я впевнений, що там десь три вподобайки і є. Так, ну ось тут, щоб ви поки що цього не бачили, ми зробимо ось так, нічого не відбувається. В атаці зараз перебуває колектив Фавбет. От зараз, бачите, трошечки камера відійшла і картинка налагодилась. Ну, я думаю, впродовж ще 30 хвилин, можливо, така штука буде, а потім вже все буде добре. Зараз ми для вас, я для вас зроблю також опитування, да, щоб всі були в курсі, да, щоб могли проголосувати, хто за кого, куди, як. Восьма вподобайка залетіла, я дуже вам дякую. І я перейду до хронології в цілому, що у нас відбувається в дивізіоні челендж. Так, опитувальник полетів, можете голосувати, це по-перше. По-друге, летимо в хронологію. Так, тут я левецький м'яч забираю. Летимо в хронологію, що у нас відбувається в дивізіоні челендж. Ну, дивіться, у нас тут по факту більша кількість команд зіграла 9-8 матчів, от всього... Дві команди, навіть три команди, у котрих є по 6 матчів. Це практика Нікос та Арсенал. Що у нас по ситуації в Білгород та Фавбет Тім? Білгород, як давайте з господарів почнемо. Зараз йдуть на четвертій сходинці. У них 7 матчів, 16 очок. Да? В минулий вікенд вони перемогли колектив Тріумф Романа Буги. Але в позаминулий програли Стоянці з рахунком 4-6. І тут їхня... Їхня перевага трошки підшатнулася, але взагалі не варто списувати з рахунків. Ну, стосовно, да, ще білгородців, давненько я не бачив в цьому складі Володимира Скибу. Це такий основний голодор, основна ударна сила, але чомусь на матчі на СФЦК він не з'являється. Ну, не знаю, можливо, якісь є домовленості, да, в стані команди білгородців. От, Фавбет йде одразу за ними. П'ята сходинка, 15 очок. Там ситуація в цілому така сама, якщо взяти 5 матчів. Ось просто один в один зараз йде. Що у білгородців, да, останні 5, 3 перемоги, поразка, перемога. Що у колективу Фавбет, 3 перемоги, поразка, перемога. Але в цей... Стовпчик, да, скажімо так, в цю форму не вміщається ще одна поразка Фавбету. Досадна поразка, як я вважаю, від колективу «Білюк» з рахунком 4-6 ще на перших етапах. У білгородців натомість була нічия з колективом «СД». Ось. І у нас по факту 12 матчів тут всього має бути зіграно у кожній команди. Ще, ну, є можливість і є шанс зайняти призові. Да, от зараз Білгород та Фавбет грають свою 8-му гру. 9-та, 10-та, 11-та і 12-та. Ще 4 гри попереду. Я думаю, ще один уікенд у нас це точно займе. А можливо, 2 уікенда. Там вже як організація Руслан Катаранчук і Ко тут вирішить. Натомість, що у нас коїться взагалі Вішнівський, поперечина зараз рятує колектив Фавбет. Ну ось це дзвіночок від Олексія, що не варто розслаблятися Катеринчуку і компанії. Косяк, ні, ця передача не пройде тут. Що взагалі коїться у нас в дивізіоні челендж? Да? На першу сходинку зараз зібрався колектив СД Владислава Бонзика. Тут у них був такий дуже... Скажімо, невдалий відрізок, да, поразка, нічия, поразка. І останні 2 матчі, да, 2 вікторії, все ж таки в скарбничку вони пішли. Для цього колективу. І вони зараз себе відчувають більш ніж комфортно, да, на першій сходинці. Але тут ще матч Стоянки. Да, на один матч у Стоянки менше. На 2 матчі у білгородців Фавбет менше. На 4 матчі навіть більше. У Арсеналу менше. І Арсенал виглядає так, що може просто влетіти з двох ніг зараз в першу трійцю і навести там шороху. Ну, тут і не варто списувати Нікос.
не варто списувати Нікос, та не варто списувати колектив Тріумф. Да, у цих команд також є всі шанси для того, щоб залетіти, да, в першу четвірку, в першу трійку гравців, тому що, ну, по факту їх розділяє тільки два виграних матчі від першого місця, при умові ті, що зараз фаворити, саме, ух, зараз як не дуже приємний постріл, рікошет, Хуцешвілі пробував по воротах, при умові того, що фаворити, да, турнірної таблиці, вони будуть програвати. Ну, от якось так, друзі. Якось так, інтрига зберігається, інтрига шалена. Як я вже казав раніше, до нас ще завітає сьогодні дивізіон Urban B. Да, патріоти також там будуть змагатися з колективом Агросем. Дуже небезпечно. І там в тій турнірній таблиці Агросем займає третю сходинку, патріот шосту. Да, і у них по факту один бал розриву. Да, і не останок у нас на цьому другому полі, я так передивляюсь протоколи, на останок у нас буде Ліга Бронз, Assistant Group буде змагатись з Max Team, і там в дивізіоні Бронз взагалі перші три сходинки, а тут, ну, все ж таки забиває десятка колективу білгородців і зрівнює рахунок. Владислав Щельцин все ж таки опинився в тому місці, де повинен був бути, і 1-1, і білгородці зараз, ну, ось дзвонили так обережненько, так, колективу Favbet Team, то поперечина, то стійка, то щось не влучили, то рікошет, а ось тут вже Щельцин влупив м'яч в ворота, і на 15-й хвилині рахунок у нас зрівнюється. Ну, ось питання в тому, що Favbet трошки нестабільна команда. Ну, ось тут, да, з камерою ще у нас така штука відбувається. Питання в тому, що Favbet ось немає цієї стабільності, да, що вони можуть зараз взяти гру в свої ноги, да, і повноцінно переграти суперника. От десь з такими командами, як Білгород, да, такий ось сталий середняк, максимально закріпившися і зачепившися за середину, да, і однією ніжкою так, сходячи за п'єдестал, на п'єдестал, з такими командами у Favbet'у є проблеми. Ох, нас 22 людини дивляться, 10 вподобайочок. О, білгородці на цій ноті забивають. Вішнівський, ну що, Вішнівський не забиває так за... Ну, я буду його підтягувати, підстьобувати трошки, суто по-дружньому, да, так за Імперіал не забиває, але тут подивіться, що витворяє. Я раджу звернути увагу Вернідуба на ось ці моменти, да, і якісь санкції для, не то, що для колективу, можливо, для білгородців, або для особисто для Вишнівського, ну, тут фол однозначно повинен бути, так і є. Однозначно фол. Якісь санкції повинна вводити зараз для Вишнівського, да, або щоб не грав за білгородців, або Вернідуб має посадити на банку просто Олексія за те, що, ну, як так. Так, Нищенко буде зараз виконувати цей стандарт. Збігається Денис на підхопленні Бондаренко. Анатолій, ну, дуже сильно довго зараз був з м'ячем, сидить на газоні. Так, ну там свисточок відбувся, да, і другий арбітр погнав, щось там розбиратись, що сталося. Да. Так, що там у нас по коментарях? Пан Артем, тут камеру періодично ми протираємо, я думаю, ви все бачите. Бондаренко щось там незадоволений, да, апілює до арбітра, що щось не так. Боже, що там відбувається на другому полі, там Святош.
після вчорашнього невдалого виступу сьогодні змагається з МФК «Прямий», якщо я не помиляюсь. Да, там щось відбувається неймовірне. Так, Білгород, тільки не кажіть Руслану, що я за Білгород сьогодні вболіваю, бо не бачите мене, свого дзвоничка, найкраща вболівальниця. Прямо зараз я пишу Руслану, що ти вболіваєш за білгородців і фотографую цей коментар. Так, ну тут Віталій Козелець до нас приєднався. Вітаю, пан Віталій. Вікторія також вболіває за Білгород. Да, друзі, давайте поставимо вподобайки. Нас 23 людини дивляться, 11 є. Давайте, я буду дуже здивований. Давайте так, якщо ми за першу гру наберемо 20. Це буде прям щось неймовірне. Незабаром, до речі, розпочнеться у нас остання чиста хвилина. Зараз у нас 18-та йде. Пане Дмитро, вітаю. Дуже радий вас бачити. Дуже радий вас бачити. Ну і пан Юрій Нестерчук, да, вболіває за Фавбет. Фавбету потрібен гол. Да, те, про що я казав, ось ця нестабільність. От зараз, подивіться, який простір. Можна забивати зараз Карпенко, але ні. Все ж таки тягне цей буліт, давайте так його назвемо. Дмитро Б'яловецький, і це тільки кутовий для білгородців. Мнишенко, дальній постріл. А Бондаренко то був на дальній стійці, да, був. В моменті, щоб замкнути. Так, і у нас, друзі, тайм-аут. Тайм-аут для білгородців. Так, давайте вподобаєчку поставимо на нашу трансляцію. Адже це мотивує робити більш футбольного контенту, по-перше. Я радію, по-друге. Хоча це може бути по-перше. Ну, дійсно, хочеться такі дружні відносини з усіма побудувати. Пані Аміна, да, я також від вас не очікував, що ви так мені будете відповідати в Директ. Ну, що поробиш, таке життя у нас, доросле. Вітаю в дорослому житті. Так, 12-та вподобачка залетіла, друзі. Дякую вам дуже, це приємненько. Так, Віталій Козелець, його предикшн на цей матч, загальний рахунок буде 5-3. На користь білгородців, я правильно тебе розумію? Повертається потрошки команда на поле. І час пішов. За півтори хвилини до кінця зараз. Взяли тайм-аут гравці білгородців. Да, як я ще раз нагадаю, що ось цей туман, який ви бачите на камері, він пройде. Так, а що у нас? У нас там був фол для білгородців. Давайте його встановимо. 2-2 за фолами у нас ситуація вирісовується. Ох, тут шум поборовся. Зараз Кирило, да, головне розстати з м'ячем дуже швидко. На підхопленні знов Карпенко. Але тут, подивіться, в підкаті зараз В'ячеслав Шелест. Дуже якісно все це робить. Шелест отримає передачу. Постріл! І Кричевський не встигає замкнути цей епізод. Так, це у нас кутовий буде для колективу Фавбет. Дуже швидко розіграли, але що арбітр фіксує? Ні, все ж таки м'яч від воріт буде введено. Мосійчук, далеке закидання знову. Карпенко, ну час спливає вже, залишається буквально декілька секунд до кінця. І на цьому все. Перший тайм у нас завершено, друзі, з рахунком 2-1. У нас перемагає колектив Білгород. Пару хвилин відпочиваємо і повертаємось на поле. Yeah.
краще? Так, друзі, у нас розпочався другий тайм. Ох, 14 вподобаєчок. Ну, просто я радію. Я дуже радію. Дякую вам, друзі. Повертаюсь одразу в коментарі. Звісно так, пані Аміне, звісно так. Це доросле життя. Ніколи не знаєш, коли воно агукнеться тобі. Так, пан Ілля Блейчик. Ну, сьогодні, до речі, да, відзначу, що немає, хоч він у заявці є, да, а на полі я його не бачу. Ілля Блейчик зараз відписав нам в коментарях, що білгородцям потрібно дожати. Ну, Мусійчук тут м'яч цей забирає. Мені так подобається, як Олексія називають Альошей. Вибачте, це дуже смішно. Так, тут Вишнівський, ну, в рамках правил. В рамках правил зараз все робить Олексій. Я тобі більше скажу. Окрім того, що, пані, звертаюсь, до речі, до пані Аміни, да, більше скажу вам всім, от зараз у нас достатня кількість глядачів на трансляції, щоб всі знали, пані Аміна обіцяла мені під початок цього місяця, маю на увазі жовтня, да, що вона буде приїжджати на кожен матч поруч сидіти, вболівати, підтримувати мене. Але з того моменту, як пообіцяла, не приїхала жодного разу. Ох, пане Ілля, ну, сподіваюсь, ти в порядку, все добре. Головне, що жив-здоровий, а все інше прийде. Так, що у нас відбувається в контролі зараз? Колектив «Фавбет» намагається ось такими дуже стрімкими контратаками якось застати білгород зненацька, але зараз ось контратака білгородців, Нищенко зміщується в центр, пробиває Дениса, але трошки завадили йому там це зробити якісно. Хуцешвілі, знову туди закидання на Бондаренка, той, ну, умудрився пробити, але на дальній стійці, на жаль, нікого не було. Да, пан Віталій, да, ось так, так і живемо, ось такі. Така жінка, ця пані Аміна. Розхитительниця сердець. Мусійчук на Хуцешвілі, той в центр. На Вишнівського, Олексій трошки. Так, тут якось обхитрили, зараз Вишнівського, той навіть не вімкнувся знову, аут для колективу «Фавбет». Шестопалов, Попович, Олексій зараз розігрують. Ну ось, по «Фавбету» обережненько тут, дуже обережно. Вишнівський збиває зараз свого опонента, але, ну, не фіксує Павло Гриценко тут фолу. Кричевський. Ну, корпусом потрібно попрацювати зараз, адже важкувато потім буде відібрати цей м'яч. Шум вже там на дальньому від нас фланзі. Кирило залишається з м'ячем.
Ох, тут перший Вішнівський, класне закидання, але не встигає Хуцишвілі. Відпрацьовує Шестопалов, сюди вперед зараз була ця передача, але ні, вже білгородці пробувають по воротах, але все. Ти так, пані Аміна, ти так пишеш кожні вихідні. Я вже тобі не довіряю, не вірю від слова зовсім. Так, білгородці продовжують атакувати позиційно. Шум. Сюди направо. Хуцишвілі. Вішнівський. Ну, дуже багато там гравців, але Вішнівський, подивіться, що витворяє зараз. Хуцишвілі пробуває по воротах, але не в рамку. Ну, ось у Вішнівського таке відчуття, що в Білгороді якось більше простору йому дають грати. Ну, хоча, можливо, знаєте, дійсно, да, як виявилося, що білгородці, а Імперіал потрапили не в ту лігу, яка їм потрібна була. Ну, ось такий момент у нас був, на жаль, для них. От мені цікаво, якби білгородці зійшли з Імперіалом, де б хто грав. Ну, білгородців одразу по факту виходить мінус два гравці, да, це Вишнівський, це Шум. У Імперіалу мінус Блейчик по факту. Да, от тут дуже цікаво. Мені здається, в очному протистоянні Імперіал би був трошки сильніший. Ну, мені так здається, але ж це при умові ті, що приїдуть всі, да? Як у білгородців, так і у колективу Імперіал. Бондаренко дає в центр на Щельцина. Знову Бондаренко проривається по флангу Анатолій, зупиняється. Постріл від нього, і це так більш виглядало, як простріл на дальню стійку. Ох, час впливає, а Фавбет все досі ніяк не можуть уразити ворота Мосійчука. А це може доставити неприємніші по турнірній таблиці. Фавбет зараз може зачепитися за призові. Зрозуміло, що є ще матчі в запасі, що, скоріш за всього, хтось з команд оступиться. Але ж краще, мені здається, здобувати, да, перемоги, здобувати результат з командами, які по рівню тобі підходять, да, з тобою грають, дають тобі грати, а не умовно з якимось, ну, з якоюсь там Стоянкою, Білюксом, да, де, ну, вкрай важкувати. Хоча сезон такий непередбачуваний, що не знаєш, чого очікувати, да, наприклад, цій ліги той самий White Boys, да, котрий йшов, а потім ляпс і дві перемоги поспіль. От єдиний колектив, який залишається без звитяг в цьому сезоні, це колектив Легіон. Ох, білгородці провалились трошки зараз в атакуючих діях і дуже швидко. Ігор Косяк та Чорноштан розірвали зараз. От відкладений білгородцям, да? Дякую. Відкладений білгородцям буде і м'яч від Чорноштана та Косяка вже в воротах колективу Білгород. Ну ось так, зрівняли. Два-два, і це для Фавбету більш ніж зараз прекрасно. Так, білгородці в атаці. Ні, зараз хапається за голову одразу Хуцишвілі, але треба відпрацьовувати в захисті. І погнали вперед. Ні.
Ах, влог повз м'яча пролітає зараз. І потрібно відпрацьовувати в захисті. Контратака від білгородців. Подивіться, що витворяє там 13-й номер колективу «Фавбет». Павло Власенко відпрацьовує зараз в захисті і дарує надію, да, на сухі ворота в цьому епізоді для колективу «Фавбет». Дальній постріл від Щельцина блокується. Карпенко, тут Яловецький. Так. Друзі, не забувайте ставити свою вподобаючку на трансляцію. Нас зараз 22 людини дивляться, 14 у нас вподобаючок за перший цей прекрасний матч вже є. Давайте, можливо, доб'ємо до 20. І розпочнемо цей день просто з прекрасного. Да? Знаєте всі, як я радію вподобаючкам на нашій трансляції. Ну, просто, щоб ви розуміли, на першому полі вже йде третя гра. Там у них всього 22 вподобайки. У нас вже за перше 14, ви просто найкращі. До речі, по опитуванню, все ж таки, більша кількість людей підтримує білгородців. 59 на 27, що білгородці сьогодні повинні забирати цю звитягу. Ох, ну Мнищенко тут дійсно сфолив. І це другий фол буде для них. Дякую. Да, Мнищенко тим часом отримає жовту картку. Так, да, щось там відбувається дійсно на першому полі. Святош, я так розумію, максимально розбирається з колективом МФК «Прямий». Я думаю, це для «Прямого» зараз взагалі не дуже. А який взагалі там рахунок? Давайте подивимось. Тому що фанатський сектор колективу «Святош» просто розривається там максимально. 5-3 «Святош» виграє зараз колектив МФК «Прямий». 5 хвилин там залишається до кінця. Хо-хо-хо. Друзі, оце «Святош» дає. Просто, щоб ви розуміли, для контексту, «Святош» йде на передостанній позиції, да, в дивізіоні «Сільвер». І остання звитяга у них була аж ще два уікенди, три уікенди навіть назад проти колективу «Козак» і «Юнайтед». А МФК «Прямий» зараз йде на першій сходинці, 17 очок, і там Соборна, «Френдс Тім», я думаю, зараз дуже сильно радіє. Тим часом Бондаренко. Вчора такий класний матч показав МФК «Прямий». Там було просто щось неймовірне на полі. Ми з вами це спостерігали. Там вчора Віктор Медвідь, мені здається, з колективом «Вінсент», з колективом, ну, МФК «Прямий» проти «Вінсенту» просто видавав свій матч сезону. Котовий не розіграє колектив «Фавбет». Давайте повернемось до нашого поля. Ах, на Кричевського передача не пройшла. Перехоплення від Чельцина. 3-1. Вихід. Бондаренко цей м'яч прийняти не зміг. Чорноштан. Так, і на газоні зараз Чорноштан. Щось прям зовсім йому погано. Це фол.
Так, зараз ми прокрутимо одну хвилинку, друзі, VAR. Так, друзі, ну все, все зрозуміло. Це ще один фол для білгородців, третій на сьогодні, і жовта картка Мусійчуку. Ну ось так, вирвався Мусійчук в цю гру, і на 34-й хвилині він її отримує. Черноштан знову пробиває, знову Зазаху Цишвілі. Блокує цей постріл. Ну, є поруч Попович. Отримує той передачу. Скритно намагався зараз у Цишвілі обійти, обікрати, так віддати ту передачу. Трошечки не вийшло. Давайте по фолах одразу вас зорієнтую. Три у білгородців. І у нас один фол у колективу Фавбеті. Ох, зараз контрвипад від колективу Білгород і Вишнівський. Олексій Вишнівський забиває цей м'яч. 3-2 рахунок у нас стає. Ну, десь просіли в моменті зараз колектив Фавбетім, і Вишнівський цей м'яч реалізовує. Так, ну гольову у нас свій рахунок записує Бондаренко. Хто б міг це ще віддати? Ну і зараз, я думаю, це буде, скажімо так, такий поверплей для колективу білгородців. Зараз потрібно втримати, да, цю всю навалу від Фавбету. Я думаю, зараз активно, дуже активно підуть вперед. Ну, сьогодні, до речі, немає Русіна Сашка, який, як на мене, стабілізовував ось так центр поля колективу Фавбет-тім, видавав якісні передачі, зміг поборотися. Плюс Русін, ну, такий боєць, достатньо вагомий, да, там є дуже, дуже велика купа м'язів. Немає сьогодні Катаранчука, який допомагав також на полі відпрацьовувати в захисті. Ну, відкладений фол для колективу Фавбет. Дякую. Гриценко Павлу, що підказав мені це все. Контрвипад знову від білгородців. Бондаренко, він же одну передачу сьогодні віддавав, але тут Шкілебердам трошки підправився. І який небезпечний постріл зараз від Щельцина. А куди це скидання? От розводить руками Павло Ласенко. Ну, з нікуди. Перехоплення, Кричевський. Одразу Кричевський пробуває по воротах. Блокуються всі ці потуги. Тут Б'яловецький вчасно вийшов з воріт. Три хвилини. Рівно три хвилини у нас залишається до кінця. Друзі, 15-та вподобачка залетіла. Дякую вам дуже. Давайте ще. У нас тайм-аут. У нас тайм-аут за три хвилини до кінця. І тайм-аут цей саме для колективу Фавбет. Зараз Катаранчук буде щось пояснювати, буде щось там вдовбувати своїм гравцям, що щось не так, щось не працює, потрібно щось змінити. Маркович, вона й мені вчора, чуєш, вона й мені вчора інше казала. Пан Дмитро Маркович Саркіс з'явився на нашому футбольному майданчику. Ось сьогодні. Так, да, стало одразу, сонечко вийшло.
Так, друзі, повернулись ми на футбольний майданчик і давайте спостерігати. Одразу Б'яловецький вийшов п'ятого польового грати для колективу «Фавбет». Те, про що я і казав, ось цей поверплей на останні три хвилини буде дуже важкуватим для білгородців. І зараз потрібно максимально залізобетонно відстояти в захисті, якщо хочуть ця команда зберегти свою звитягу сьогодні. Треба довірного розіграти і довірного забити цей м'яч зараз «Фавбет». Це дуже важливо позиційно. Артур Степанюк тут трошки за мною, Яловецький тим часом, вибачте, друзі, Степанюк трошки за мною тут зачепився за тенети, впав, ну, щось пане Артур полюбляє це все. Ні до чого ця контратака колективу «Фавбет» не призвела. Дві хвилини, час спливає. Чорноштан трошки підштовхнув Карпенка, але в рамках дозволеного. Тут косяк. Ай, промазав по м'ячу косяк зараз. Це класно, якісно викатив йому Кричевський. Але Ігор Косяк, на жаль, не зміг зараз вдарити якісно по воротах. Ну і вже починають білгородці тягнути цей час. Ну, у Мусійчука, нагадаю, що є жовта карта. І йому не варто це робити. Це може агукнутись дуже небезпечним моментом. Чорноштан на дальню, на Кричевського не проходить передача. Мнишенко відпрацьовує в захисті якісно. Незабаром зараз розпочинається у нас остання чиста хвилина. Чорноштан пробуває по воротах. Але Хоцешвілі цей момент забирає. Мнишенко. Зараз головне просто потримати цей м'яч колективу «Білгород» на своїй половині поля. І просто не йти і не загрібатись дуже-дуже сильно вперед. Знову позиційно для колективу «Фавбет». Дальній постріл. Мусійчук забирає одразу закидання. І що це м'яч в воротах? Ох, поперечина зараз рятує «Фавбет» взагалі від повністю розгрома. Ну ось так на останніх секундах Мусійчук нам подарував ці емоції. Знов «Фавбет» в атаці. Кричевський. І фіксується фол перед цим. У Кричевського залишається у нас 17 секунд до кінця. Ну що, можна сказати так, що «Фавбет» сьогодні випускає свій матч, свою перемогу. Чорноштан, дальній постріл і нічого. Все, на цьому матчі закінчився. 3-2. Білгородці все ж таки здобувають цю звитягу. «Фавбету» треба задуматись, що ж іде не так. Ну а для вас цей матч коментував Євген Лавренов. Бережіть себе та любіть футбол.